Одразу два 10-мільйонні апарати «Штучна легеня» власник та президент групи DCH Олександр Ярославський подарував медикам Харківщини. Один з них, за словами губернатора, буде рятувати життя у обласній інфекційній лікарні. Для області це дуже важливо, тим паче, що в час боротьби з цими негараздами, з цією пандемією. Сертифікат на інший Ярославський вручив Інституту загальної та невідкладної хірургії. За словами медиків, за своїми можливостями цей апарат – кращий у світі. Це устройство, яке подарить життя дуже багатьом людям і зробить дуже багато добрих діл у тих людей, у кого відказують легкі. Власник та президент групи DCH Олександр Ярославський каже, це подарунок від душі. Я участвував у всіх процесах боротьби регіону з пандемією. Рішив зробити такий подарунок або свій взнос здравоохранення області. На протидію COVID-19 Ярославський вже виділив 391 мільйон гривень. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.